яке п'ють верблюди. Також для верблюдів твоїх наберу я води, аж поки вони не нап'ються. Бабуся розповідала онукові Денису біблійну історію про те, як раб Авраама Елеазар вирушив на пошуки нареченої для Ісака, сина Авраама. Прийшовши до Месопотамії, Елеазар зупинився біля джерела води, продовжувала розповідь бабуся. Ревека, онука Нахора, одного з родичів Авраама, прийшла до колодязя зі глечиком на плечі. Раб попросив у неї води. Ревека з радістю напоїла Елеазара і черпала воду для верблюдів, доки вони не напилися. «А верблюди багато п'ють?» – раптом спитав Денис. «Дуже багато!» Після тривалої пустельної подорожі один верблюд може випити до 100 літрів води, тобто цілу бочку, пояснила бабуся. А скільки верблюдів прийшло з Авраамовим рабом? Поцікавився хлопчик. Бабуся замислилася. Не знаю. У Біблії написано, що Елеазар пішов із караваном верблюдів. Це приблизно від 3 до 7 тварин, відповіла бабуся. Яка ж працьовита Ревека! Вона, мабуть, 1000 разів наповнювала свій глечик водою, щоб напоїти всіх верблюдів, зробив висновок Денис. Тому Ревека й стала дружиною Ісака, усміхнувшись, сказала бабуся. Важливо, працьовитість та послужливість завжди прикрашають людину.